НДО мені подобається за особливу атмосферу, тому що стіни тут пахнуть історією. Коли ти заходиш у ці двері, то ти опиняєшся неначе в іншому світі, в обіймах чогось загадкового і таємничого. НДО подобається за те, що студенти тут – одна сім'я, яка разом переживає всі труднощі і радіє новим досягненням. Подобається за культурно-масові заходи, за майдан, за настилі, за різні КВНи, за нову першокурснику. Подобається за філологічний, у якому вчать любити рідну мову. Подобається за факультет іноземних мов, у якому розширюють твої горизонти і дарують нові можливості. Подобається за факультет природничих та географічних наук, у якому готують нових майбутніх науковців. Подобається за історико-юридичний факультет, у якому допомагають не забути своє минуле і будувати міцну державу. Подобається за факультет психології та соціальної роботи за світлих і добрих людей. І подобається за інститут мистецтв, за чудові пісні і незабутні хореографічні постановки. Подобається за те, що НДУ дає щось вагоме і особливе кожному студенту. І в поняття «вагоме і особливе» вкладається не тільки знання. Ніжинський університет – твій сьогоднішній вибір успішного майбутнього. Я не пилина, хто мав намах хватить. Гейбі, я не виріс, та виріс, а речі платить. Я не мала дитина, вона далі нерви тратить. Я гуляв.